Яндекс, доступ к регистрации, страховые полисы. На каком основании? Та порушення правил дорожнього. Порушення правил дорожнього руху згідно пункту 2.1 у вас при собі має бути три види документів. Посвідчення водія, доступ. Представтесь, ви куди? Командир роти управління поліції. Документи, будь ласка. Поліції. Коб'юк Андрій. Я не вижу. Я говорю, не вижу. Можете ниже опустить? Снимать заборонено. Вот в чем. Бабушке расскажете, кому заборонено, а кому не заборонено. Я не вижу, говорю, дайте ознакомлюсь, дайте ознакомлюсь с документами, говорю, дайте ознакомлюсь сначала. Вы не светите в лицо, пожалуйста. Снимать заборонено. Раз. Бабушке расскажете, что заборонено, а что нет. Опустите ниже, я не вижу. Я говорю, не вижу, ну как я могу ознакомиться с ним? Читайте, пожалуйста. Читайте в голос, я аж не забороняю. Так вы и рукой прикрыли еще. Ниже, пожалуйста, чуть-чуть. Ну не вижу, говорю. Вы слышите меня или нет? Ниже читайте. Чуть-чуть. Я за кормом езжу. Кобюк Андрей Васильевич. Заступник. Можно чуть-чуть ниже? Ну не вижу же, говорю, ну что вы... Так я не кричу, я вам нормально прошу, уже третий или четвертый раз, чуть-чуть ниже можно опустить? Ну темно же, не видно ничего, еще светят в лицо с фонариком. Блин, ну вы издеваетесь или что? Ну как вам еще показать? Так, а чего убирать? Ну я лицо ближе снимать, подсовываю, а вы убираете. Вы можете зачитать. Так я читаю, ну так я ж пытаюсь прочитать, вы не даете. Блин, ну тут стекло мутное. Можете вот здесь, можете поставить нище, перед лицо? Нище, так вы на грязное стекло, вы в стекло грязное. Стекло. Так вот, вот здесь вы что, не можете поставить я или что? Я нормально шо? Ставлю. Не... Вот можете вот взять, подсветить просто вот сюда фонариком, а не мне в лицо. Вы разумеете? Так я прошу нормально, темно, а вы понимаете, что на улице темно. Вы бачите, на улице темно, или вы не слышите? Ну так, какой-то нормальный. Заступник командира роти. Місті Київ. Да, все, слушалось. Тепер приявіть мені, будь ласка, на білу мову. На якому основанні? Тому що ви мені щось повинні зачитати, не повинні зачитати. 2-4 на мою вимогу зобов'язані приявити. Ви вже розсматруєте діло, не розсматруєте? Я не розглядаю справу, тому що, щоб розглядати справу, я маю ознайомитися з вашими документами. Згідно 35 статті Закон України паспорт? Про національну поліцію, я вам паспорт повідомив вашу ні. Причину зупинки. Ні, у вас має бути з собою згідно то, що має у мене є, я вам спрашиваю, вам паспорт показати. Так приявіть мені згідно пункту 2.4 ті документи, які у вас повинні бути зі собою. Я должен їх пред'явити чи мати з собою? Пред'явити. А хто, де написано? 2.4. Де написано, що я должен? Пункт правил дорожнього руху 2.4. Почитайте, будь ласка. Ну і що там написано? Не знаєте, водій на вимогу працівника поліції повинен пред'явити документи, які прописані в пункті правил. А в 2.1 в каком случае я их должен показывать? На закону. За порушение. Вы уже стоите с порушением. Стою с порушением? С каким порушением? А как вы так стало скажите? Легко. Шановный водитель, я еще раз вам повторю, если вы не будете предъявляться, будет еще одно порушение. Да можете рассказывать что угодно, я знаю, как оно должно быть, что вы мне начинаете. На каком основании я должен показывать? Видно правду разумею. Які ви повинні знати, згідно пункту 1.3. А що там написано, що я должен всім ходити показувати свої права, чи що? Працівнику поліції на законну вимогу. На законну вимогу? Де у вас законна вимога? Я вам пояснив причину зупинки, я вам пояснив, надав свої світання. Тепер просто... Причина зупинки яка? Порушення прав дорожнього руху. Ця смуга є, навіть якщо ви виїдете... Ви мене вже зарані ділаєте винуватим, чи що? Я не роблю виновним. Ні, ну так, я вам коли... Згідно 278 статті Кодексу України про адмінправопорушення буде підготовка до розгляду справи. Ну. Далі буде розгляд справи. Ну. Тільки тоді я можу вас визнати, чи ви винні, чи не винні. Все правильно. Правильно? Все а для правильно. Того, щоб розпочати розгляд справи, ви мені повинні пред'явити. Мені їх не треба передавати, ви можете їх отут собі положити. Тільки ви мені повинні пред'явити для ознайомлення. Для спочатку документи. Розгляду справи? Ні, не спочатку розгляду справи. А щоб для розпочати чого? Розпочати розгляд справи, я маю знати відносно кого, я її розпочинаю. Ну, так я ж вам говорю, я покажу зараз вам паспорт. Ви узнаєте,
Вы же не пешеход. В смысле не пешеход? Ну что вы начинаете умничать? Води, не води. Для розгляду справы можно показать паспорт. Паспорт. У вас посвідчення є? У меня есть посвідчення. А показать я его не обязан, пока не будет рассматриваться дело. Что вы мне рассказываете, что вы меня за лоха держите или что? Вы зі мною спілкуєтесь? Да, так влазит ваш сотрудник, который не, сам, наверное, не знает законов. Послухайте, вот видите, еще... будь ласка, мене. Якщо ви даже боитесь мені вообще, чтобы вы... Не вы вообще воді... публичная личность. Зачем вы светите в лицо? Зачем вы издеваетесь над людьми? Я спрашиваю, зачем вы над людьми издеваетесь? Зачем вы в лицо светите? Послухайте... Я говорю, в лицо зачем светите? Послухайте мене. Слухайте, скажи, скажи. Так вы уберите фонарик от лица моего. Якщо ви мені не пред'явите посвідчення водія, я вам паспорт зараз покажу. Правильно. Ну, так я зможу справу розглядати відносно. Ну, так якщо ви захотите транспортним засобом, немає що як, поставити. Якщо захотите розглядати справу по паспорту, почнете. Будь ласка, ваш. Що ви починаєте от це от? Ми не починаємо з вами, спілкуємося згідно чинного законодавства. Ну, так а що ви думаєте, що не знаю, що нужно показувати, що не нужно, то починаєте. Насправді ви не знаєте, що потрібно показувати. Бабушки, розкажіть, що я не знаю, а що знаю. Чиї? Ваші бабушки. Можете свої розказати. Була б. Так видно? Сидорко Володимир Володимирович. Володимир Володимирович. Чому у вас так руки трусяться? Ну, потому что вот ваш напарник довел. Я довел. И светит в лицо фонарик. А ведь руки начинают тряситься. Да, когда я нервничаю, у меня начинают руки тряситься. Я считаю, что вот такие, как вы, не должны в полиции служить. Я считаю, такие вообще вымру по жизни вас похватить право пешком. Свое мнение будете при себе, держите при себе, понятно? Вы сейчас, тримайте при себе. Вы сейчас служите в полиции, вы должны сейчас вежливы быть. Да, и то. А не так себя вести, как свинья. Свинья – это вы. А, вы еще оскорбляете? Это вы свинья. Вы еще оскорбляете? Я не говорил, что вы свинья. Нет, вы сказали. Нет, я говорю, вы не должны себя вести, как свинья. А нет. Вы меня оскорбляете на равном месте. А вы створите аварийную ситуацию. Вы люди. Какую помирают? Аварийную ситуацию? Какую аварийную ситуацию? Это рух. Это смотрит для рук Владимир нашего транспортных засобов. Оказывается, вы позбавлены права керования. Да. Правильно я разумею? Да. Каким образом? Звичайно. О, да, да. Что вы дакаете? Вы даже ничего не видите и дакаете. Не я светите в бачу. Лицо. Я все бачу дуже чітко. Дуже чітко. А він зараз, по-моему, подіє наркотики. Да? Ну, а руки трясутся. Конечно, такие. Да. Владимир Владимирович. Я слушаю вас. Посвідчення нотаріально пред'явити? Коли буде розгляд справи, я буду пред'явлю. Що ні? Що ні? Так, відносно чого розглядати справу? Відносно того, що у вас ну, немає собою посвідчення водія? Ну так, якщо ви вважаєте, що я нарушив, починайте розглядати справу. Ні, так ви покажіть мені докази, зараз, все покажіть. Ви порушуєте зараз зовсім іншу статтю. Яку? У вас немає при собі посвідчення водія. Це ви так вважаєте? Ні, або не пред'являєте. Так, що знаю? Що знаю? От я вам паспорт показав. Можете розглядати, починати розглядати справу. Хорошо, я розглядаю справу відносно того, що у вас немає при собі, або ви не пред'являєте посвідчення водія. На якому основанні? На основанні закону України. Давайте я, наверное, позвоню в поліцію і пускай... Я вам пропоную, згідно пункту правил дорожнього руху 2.5, проїхати до лікаря-нарколога. Куди? До лікаря-нарколога. Я прошу, не світіть в лицо. Ви знаєте, що за хибний виклик працівників поліції теж є відповідальність? Що є? Відповідальність за хибний виклик працівників поліції. Хорошо, ну ви здумаєте лінію 120, напевно, про кримінальне або адміністративне. Здравствуйте. А подскажите, пожалуйста, от мене зупинила поліція. Требует у меня права, хотя еще даже не начали даже разглядать справу. Я им паспорт показываю. Они говорят, не, мы сейчас составим протокол, то что у вас прав нету. Хотя я не говорю, что я не покажу. Я говорю, как начнете разглядать справу, все я вам покажу. Ведут себя, оскорбляют меня, свиньей обзывают. Улица Московская, Киев.
15 московский. Печерский вроде бы. Да, вот один сотрудник меня свиньей вообще обозвал. Какой у вас номер экипажа? 651. 651. Ну, то есть подозрение в нарушении правил дорожного движения. Ну, составлять, то есть начинать разведсправы не хотят, требуют документы. Я им паспорт показал, они все равно требуют. Говорят, сейчас составят протокол, то что у меня нету документов. И уже хотят меня к наркологу вести. Ух. Сейчас я посмотрю. Вот 15-й дом рядом возле нас. Сидорко Владимир Владимирович. Сказали, сейчас перезвоним. Что? Сказали, сейчас перезвоним. Мне не перетелефонуют, они пошлют сюда экипаж. Ну, пускай пошлют экипаж. Экипаж пошлют меня. Теперь сам. Точно так же относятся к людям, как и вот этот? Кто? Экземпляр. Я вот. С вами спілкуюсь адекватно. Так ваш напарник меня оскорбляет. Володимир Володимирович, я згідно чинного законодавства... Згідно чинного законодавства, чого, мене, чого мене, с меня требуете права? Тому, если ви ще не начали розгляд справи. Ви мене чуєте? Я вас чую прекрасно. На мою вимогу до розгляду справи зобов'язано пред'явити посвідчення водія. До розгляду справи? Це ви так придумали? Це не я придумав. Ви почитайте, будь ласка, будь-яку. Я читав. Законодавство почитайте, будь ласка. Я читав. Не читали ви. В смислі не читав? Елементарно правил дорожнього руху. В КУПАПі це все написано, я все які там читав. Які статті КУПАПу написано? Звідки мені, будь ласка, що написано? Я вам, що, на екзамені чи що? Що я вам ні, ви ж говорите, що там написано, ви що... аргументуєте, ссилаєтесь на якісь... Смотрите, от, наприклад, от в суді, от, да. Розгляд справи, там що, по правам розгляд справи, або да. По паспорту? Це ви зовсім інші... Ні, не зовсім інші, то же саме. Ви зараз є водієм. Ви є водієм? Да, є водієм. Правильно. А в суді я не є, наприклад, в суді за... статті закону України про національну поліцію, я маю встановити право, чи ви взагалі маєте право керувати. Можливо, так, ви не маєте право керувати. Так в якому смислі? Це ви вже придумали таке що? Я не придумав. Почитайте, будь ласка, 32. Ви маєте встановити... Так вон, встановіть цього водителя, він має право керувати? Ні, він без порушення їде. У нас немає так, причини його... Так, а я що, з порушенням їду? Звичайно. Так, давайте розсмотрим діло. Ви мені докажете, що я порушив, і все. Згідно 35 статті Закону України про національну поліцію, я зобов'язаний вам повідомити про причину зупинки. Не надавати ніяких ну, доказів. Все. Дальше, послухайте, будь ласка, я мене. Знаю, що далі. Дальше ви зобов'язані мені пред'явити певний перелік документів, які я вам назвав. А ви в Беркутах не служили, звичайно? Рожа от похожа точно. Рожа у вас. Да. Після того, як мене свиньою називають, я можу з якого угодно. Рожа називати. У вас. Шановний вулиці. Ну, так он мені світить лицо, розумієте? Ну. До чого світить? Ну так он... Я ж не знаю, у вас не видно руки. Да. Вот ви мої руки. Можливо, у вас там в машині є холодна зброя. Можливо, у вас є там. І що, я сумасшедший или що бросаться? Я не знаю. Ну, так зараз, просто от спеціально здивається. Не відповідає от обстановці да. В даному випадку. Какої обстановці? Яка руки склалася? Трусяться. Руки тремтять. Так, звісно, руки тремтять. Підстави вам запропонувати проїхати до лікаря на коло. Ми проїдемо. Погоджуєтесь? Конечно. Тоді вийдіть, будь ласка, з транспорту. Нікуди я виходити не буду поки. Поки ще патруль не приїде, який я визвав. Не на нашому автомобілі поїдемо. Ви поїдете до лікаря. Ви можете поїхати куди угодно. Ні, ви поїдете куди місце нашому повітряному. Згідно чого законодавства. Згідно наказу. 450. Покажите мне, объясните мне причины, на, в чем вы меня подозреваете. Да вы стоите, как вы так стали, скажите, вы же стоите уже с порушением, в встречном напрямке. Автомобиль уходит где туда. Где тут встречный напрямок? По-перше, это тротуар. Ну, выехать с трех колес, а за поправил, это уже есть рух. А рух по тротуару у нас забор. Где рух по тротуару? Это тротуар, если вы не знаете, где. А где рух? Где рух? Ви виїхали з трьома колесами, в правилах прописано, виїхали з трьома колесами, це є рух. Ну, то... По-друге... Так от і запишіть в протоколі. Запишіть, не переживайте. А що складається? Постанова. Ну, постанова. Згідно 222 статті кодексу. Ну, так от починайте составляти, я вам покажу документи.
Ну що ні? Згідно чинного закону. А ви не хочете составляти на мене... Ви зобов'язані мені пред'явити документи? Ну, то... так я ж вам говорю, будете составляти протокол, я вам покажу все. Или постанову, що ви там говорите? А ви мене чуєте чи ні? Ви собі так придумали, захотіли? А ви собі захотіли? Ви хочете мені розказувати, що мені робити, чи що? Звичайно. Да, звичайно. Хто ви мені такий? Я зараз посадова особа. Ну, так ви мені служите, розумієте? Я вам служу. А кому ви служите? Кому ви служите? Ну, а я хто? Я ж зараз... не знаю. Ви не знаєте? Шановний водій, ще раз. В іншому випадку... Я вам нормально об'ясняю. Затримувати, так як я не впевнений. Затримуйте. Вийдіть у вас на паспортного. Составляйте протокол затримання. Виходьте, я говорю, ну, не лезьте в мою машину. Я говорю, в машину мою не лезь. Смотри, что делать.